27 січня 2021 року Меморіальний центр Голокосту Бабин Яр відкрив новий арт-об'єкт – інсталяцію «Погляд у минуле». Вона була встановлена на проспекті Перемоги, 10, біля Міністерства освіти та науки України. Участь у церемонії відкриття інсталяції взяв президент України Володимир Зеленський. Інсталяція «Погляд у минуле» – це серія арт-об'єктів у Києві, які дозволяють побачити місто таким, яким воно було 80 років тому, через фотографії 1941 року. Об'єкти з монокулярами розміщені саме у тих місцях, де ці фото було зроблено. І коли ми заглядаємо в монокуляр, ми фактично дивимося на об'єктив фотографа. Фото, які можна тут побачити, належить німецькому військовому фотографу-пропагандисту Йоханнесу Хелле, який восени 1941 року в окупованому Києві зробив 29 кольорових знімків. Серед них відомі фото Бабиного Яру, зроблені одразу після масового розстрілу 29-30 вересня. Фотографії, представлені в інсталяції, були зроблені Йоханнесом Хелле саме на цьому місці під час прогулянки окупованим Києвом. Це одні з найстрашніших фотографій, зроблених Хелле у Києві. Тому інсталяція має вікове обмеження. Знімки було зроблено один напроти одного. Саме так розміщені монокуляри вбудовані у два кам'яні валуни природної обробки. Між ними лежить дерево зі зламаними гілками, яке в єврейській традиції є символом перерваного життя. В даному випадку для інсталяції використано верхню частину дерева, яка не має коріння. Дерево без коріння – символ того, що ми не знаємо своєї історії. Це був сухостійний дуб, який уособлює життя, обрубане смертю. Дерево, що лежить між валунами, символізує тіло. За словами автора арт-об'єкту, дерево, яке б підійшло, шукали дуже довго. Спочатку хотіли знайти мертве дерево у Бабиному Яру чи іншому місці, пов'язаному з трагічними подіями Голокосту. Належного не знайшли, тому взяли дерево із санітарної вирубки. Щоб зробити деревину вогнестійкою та стійкою до дії навколишнього середовища, її термічно обробили. Такої технології термообробки в печах для дерев такого розміру раніше в Україні не використовували. Каміння ж з Лазніковського кар'єру. Це червоний граніт, який у радянські часи використовувався для створення пам'ятників. Саме з такого граніту було встановлено пам'ятник радянським громадянам та військовополоненим, розстріляним у Бабиному Яру. Каміння не має обробки, що символізує намір не розглядати події минулого, а дати можливість побачити їх такими, якими вони були. Такі інсталяції – можливість порівняти минуле із сучасністю. Зрозуміти, наскільки близька насправді історія, пов'язана з окупацією, і з трагічними подіями, що сталися у той період у Києві. Можливість зазирнути в минуле дає людині розуміння, що вона є послідовником історії і несе відповідальність не лише за себе, а й за місто та події, що відбуваються сьогодні. Мета цієї інсталяції
посеред жвавої вулиці хоча б на мить зупинити людину, яка постійно поспішає у своїх справах, дати їй можливість відчути цінність та крихкість сьогодення.